Привіт, друзі! Від 22 січня самоізоляцію в Польщі можна буде не проходити. І кому можна буде не проходити, зараз я вам розповім. Цієї ночі, друзі, я масово почав отримувати приватні повідомлення про те, що нібито український ПЛР-тест, якщо ви їдете з України до Польщі, він вас буде звільняти від самоізоляції в Польщі, якщо він буде зроблений не пізніше 48 годин, і він буде негативний. І чи це правда, я вирішив перевірити. І перевірив я це на сайті Страж Гранічної. Ну і перейшовши уже сьогодні зранку, коли я приїхав додому, то я переконався, що дійсно є такий пункт, він знаходиться на останньому місці, і там дійсно написано, що. Мавши на руках ПЦР-тест, так він називається в Польщі, і якщо він був зроблений не пізніше 48 годин, і ви перетинаєте із ним кордон, то якщо він буде негативний, то ви зможете без проблем перетнути кордон і не відбувати самоізоляцію 10 днів в Польщі. Але чи так це буде на практиці, друзі? Цього поки що ніхто не може сказати. Чому ніхто не може сказати? Та тому, що друзі, сьогодні субота, завтра неділя, ви не зможете зв'язатися, сконтактуватися. Зі Стражгранічної Польщі, бо вони працюють тільки в будні дні з 8.30 по 16.30. Тому, друзі, якщо ви більше хочете дізнатися, чи це правдива інформація і як це все буде виглядати на практиці, тоді обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть свою думку, чи дійсно вам це потрібно. І я зателефоную до Стражгранічної і опишу вам все конкретно, як мені там пояснять. Також, друзі, рекомендую, якщо ви зробите вже. ПЛР-тест в Україні раніше, до того як я зніму відео, то рекомендую вам перекласти цей ПЛР-тест на польську мову, адже поляки не розуміють українську мову. А якщо ви не здавали ПЛР-тест, то я вам повідомлю, що там все описано на українській мові, а не на якійсь іншій. І польський прикордонник не зможе прочитати українську мову і прочитати саме те, що тест виявився негативним. І не зможе вас пропустити через кордон. Також, друзі, ще невідомо скільки часу це буде тривати, тобто, що ПЦР або ПЛР-тест буде звільняти від проходження самоізоляції на території Польщі, адже як ми пам'ятаємо, як було із перельотами з України до Польщі, що при перельоті ви звільнялися з України до Польщі від самоізоляції. А насправді все це тривало 2-3 дні, і було це два рази. І потім це все поміняли, і знову треба було проходити самоізоляцію. Люди просто покупували білети, втратили гроші, або ж ті, що вже прилетіли, ще й втратили час, тому що їх повернули і вони змушені були повертатися до України. Тому, друзі, якщо вас цікавить ця інформація, то я зможу зателефонувати до страж гранічний в понеділок. Якщо вас це цікавить, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково дізнаюся для вас цю інформацію. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд, здоров'я вам міцного! Ну і побачимось до наступного відео!